вважає вчителі щасливий вчитель, щасливі учні. Супер! Дякуємо вчителям, які долучилися, і власне результатом нашої співпраці, нашого проєкту вийшла такий цікавий захід, такий цікавий урок. Нам дуже сподобалося, сподіваюсь, вам також. І ми також прикидаємо обов'язково так побажання, аби всі ваші мрії дружним усьому Б і таким чудовим вашим вчителям, аби всі ваші мрії реалізовувалися, і аби ви відчували радість від щоденного спілкування, від щоденної співпраці. І дуже підтримуємо ці ідеї, які вас, зокрема, твоя ідея про те, що мрія життя – це робити людей щасливими, тобто долучатися до щастя інших. Ви маєте малу соціальну групу, я розумію, що щастя в цьому, воно множиться. Множиться, перемножується, і ви звідси виходите щасливі, всі на вас дивляться, стають чуть-чуть щасливіше. В жовтні ми прослухали курс, онлайн-курс лекцій пана Романа та пані Уляни з Українського інституту дослідження щастя. Це було 4 дні ці курси, ми їх прослухали, і нам запропонували здійснити проект «Щасливий вчитель, щасливий учень». Коли ми це погодились, ми зрозуміли, що ми одні погодилися на Стрий і на Стрийське ОТГ. Звичайно, нас це дуже втішило, тому що ми будемо першими, передовими. І ми вирішили організувати і здійснити цей проект «Щасливі учні» на своєму 7-му Б-класі, тому що я їх знаю, разом зі своєю колегою по роботі Данутою Миронівною. Що для нас це означає? Діти, вони настільки такі зараз загаджетовані, що їм потрібно трошки дати інше, можливо, наштовхнути на інше щастя, не тільки на матеріальне. Дуже готувались до цього проекту, переживали. Це було розширення зони комфорту для нас з колегою по роботі, і це було розширення зони комфорту для дітей, тому що такий захід, відкритий урок, для них, здається, був вперше. Ситуація яка з цим проектом? Спочатку я його перенесла на собі. Тобто я також писала пункт, які мені були потрібні для щастя, мрії, ці мрії дня, мрії тижня, слухаючи онлайн-курс наших гостей. І мені було також важко. Я думаю, ну подивимося, як з дітьми буде. Ми про щастя говоримо тут на кожному кроці. Ми активні, у нас завжди багато подій, нас навіть у школі пише емоційний стан дитини важливіше, ніж оцінки в школі. Ми організовуємо волонтерство, тобто діти про це знають, вони про це говорять, вони нам допомагають, вони хочуть цього. Дуже хочу подякувати нашим вчителям за дуже гарний, приємний урок, за те, що нам підняли гарно настрій і нам розказали про щастя. Дуже дякую також тим гостям, які приїхали до нас. Мені урок був дуже корисний і дуже цікавий. Я знала, що можна собі ставити такі, як мрії, на тиждень, на місяць, на рік, і це дуже гарна така мрія. Бо ми зможемо її виконати впродовж місяця, тижня або ж року. Ця книжка мені подарував сам організатор, тобто власник цього інституту щастя. Це книжка про заможність. Я думаю, що за філософську думку і цікаву подачу. Як сказав Оскар Дуальт, якщо хочеш зробити дітей хорошими, зроби їх просто щасливими. Мені 2 роки тому попала в руки книжка «Маніфест Хюге», це світовий бестселер датського письменника, в якому описується, як можна бути щасливими в державі, яка має найбільші податки, холодна держава, але люди себе відчувають щасливими. І в них є інститут щастя. І в них є визначені пріоритети, які їх роблять щасливими. І коли я дізналася, що у Львові є інститут дослідження щастя, я просто була неймовірно вражена. Думаю, нарешті це те, що нам потрібно. Адже зробити щасливими дітей – це дуже важливо. Адже це є комфорт, це є атмосфера, це є гармонія, це те, що батькам потрібно. Дитина йде в школу, вона повинна бути задоволена від спілкування, вона повинна насолоджуватися своїм життям в школі.
через електронну адресу прийшло повідомлення на школу, і я потрапила на такий дуже цікавий курс, як зробити саме навчання у школі для того, щоб дитина побувала на цьому уроці і отримала задоволення. Щастя, воно не береться з неба. Десь, напевно, це є клопіткий такий шлях кожного з нас в сукупності, як і дітей, так і вчителів. Перш за все, підписаний меморандум про співпрацю, і, наскільки я пам'ятаю, це на рік. Ми уклали такий договір, угоду про нашу співпрацю. Першими кроками було проведення вебінарів саме для вчителів, для класних керівників, заступників, директорів з виховної роботи. Сьогодні ви були присутні на уроках, це наступний крок нашої співпраці. Ну і в другому семестрі ми, напевно, заплануємо ще низку зустрічей. Якщо дозволить нам епідемічна ситуація, то ми хотіли б, щоб ці зустрічі проводилися не онлайн, а офлайн. Ну і надалі ми теж говорили про впровадження в освітній процес факультативу. Мені дуже приємно, що такий створився інститут дослідження щастя, Український інститут дослідження щастя, де саме дають таку можливість вчителю навчитися бути щасливим. Я, наприклад, теж була учасником вебінару і дуже задоволена, тому що багато чого нового для себе відкрила. Насамперед те, що виявляється, щастя – це не є якась така, знаєте, якийсь такий постулат постійний. От що щастю можна і навчитися, що щастя – це як компетентність. Цей пілотний проєкт, який зараз стартує, навчити вчителя нести щастя і вчити цього дітей – це дуже корисний. І будемо його втілювати життя. Проєкт «Щасливий вчитель, щасливий учень» – це є дуже цікавий, дуже корисний проєкт. Перш за все, він є цікавий тим, що вчитель повинен приходити на урок до дитини з усмішкою, щоб не створити бар'єр між учнем і вчителем. Бути вчителем – це є поклик душі вчителя. Тому що якщо вчитель не розуміє, що він є щасливим, і він йде до школи нещасливим, нерадісним, то, напевно, в той час не потрібно йти на роботу. Адже на тебе чекають ті діти, чекають ті оченята, які потребують від тебе хвилинок радості і хвилинок спілкування, які би ті емоції дітей і свої емоції ми могли оцінити і могли, якщо навіть ці емоції є негативні, то зробити так, щоб вони стали позитивними. Сьогодні ми, власне, провели серію офлайн-заходів в Стрию. Це продовження і, власне, завершення нашого пілотного проєкту «Щасливий вчитель, щасливий учень». А також ми розпочали такий національний проєкт – це Український інститут дослідження щастя і українські бібліотеки. Ми хочемо долучитися до поширення, так би мовити, інтересу дітей до бібліотек, до читання, до книжок, до вникнення, вивчення. І серед іншого ми ще й сьогодні підняли тему щастя в книжках. Ми дуже задоволені співпрацею з вчителями Стрия. Ми дуже раді, що є багато людей, які підтримують таку ініціативу, бо, власне, тема щастя в Україні, вона є досить нова. І, звісно, не всі розуміють важливість цієї теми, не всі розуміють практичний результат від впровадження, власне, цих знань, зокрема, в освітньому процесі. Але ми раді, що коло наших партнерів розширюється. І, власне, ми дуже раді співпраці з управлінням освіти Стрийської міської ради, тому що ми бачимо готовність вносити цікаві інноваційні зміни, впроваджувати проекти. І, власне, найважливіше в цьому випадку те, щоб люди були готові сприймати нові ідеї і, власне, трансформувати і себе, і своє оточення, і свою професійну діяльність.
Зокрема, нам було дуже приємно знайти власне Острію в особі директора 5-ї Острійської школи, колективу школи однодумців. Тобто вони, ну, ми не були перші, від кого вони дізналися про щастя, вони вже були підготовлені, займалися цими темами. Єдине, що ми несемо в це середовище, то системність. Тобто академічність, системність, послідовність. І це нас єднає.